Лютер, я попрошу пана Івана Федечка і пана Михайла Хорока на сцену. Прошу, панове. Чесний Отче, вельмишановні гості, вельмишановні пані і панове, буває так, що в роботі часом є певний недогляд, і від мене, не від мене залежних причин. Тому два тижні, коли ми відзначували 50-ліття об'єднання бувших вояків, і ми нагороджували заслужених наших громадських діячів, поминули 4 осіб, які ми хочемо сьогодні це довершити. Правда, організація українських націоналістів не дає нікому ніяких медалей. Але ми дістали чи медалі, чи нагороди, чи грамоти під головою управи бувших вояків. Ми їх роздали в минулому і хочемо довершити сьогодні. Тому я зараз попрошу відчитати листу тих, які би прийшли сюди, і ми їм вручимо чи заслужені для них нагороди. Просить я на сцену старшого десятника Івана Коваля. Шановну пані Олю Степовану. Шановного пана Михайла Галая і шановного побратима Григорія Мельничука. Чи є пан Мельничук і пан Галай? Пан Галай йде, скорше, ніж пан Мельничук, без паличі. Thank you.
Ladies and gentlemen, the honours that have just been awarded have been awarded on behalf of the Ukrainian former combatants of Ukraine, who celebrate their 50th anniversary this year. As you all know, the Organisation of Ukrainian Nationalists cannot and never has awarded any medals for whatever gallantry or heroism. They merely live in legend and in the spirits of the Ukrainian people. However, in commemoration of today, the 70th anniversary, the former Ukrainian combatants were and are inextricably linked to the Organisation of Ukrainian Nationalists. And it is in recognition of great friendship, of dedication, and for the fact that these people have not forgotten Ukraine and Ukrainian people, that the former combatants have decided to award a 50th anniversary medal to Mr. John Wilkinson. Please, Mr. Wilkinson, could you come forward? For all his years as chairman of the Captive Nations Committee here in Bradford, and also a great friend to the Ukrainian nation and its people, we would also like to award Mr. Gunnar Tamsons with a 50th anniversary medal. Мужеський хор «Дума» під керівництвом пана Степана Завалінського відшиває три пісні. «Грай бандуро», «Повіяв вітер степовий» та «Плаче, плаче». На тлі хору віддекламує пан Крайник з Пітлею, упавшим героям за волю України. The Ukrainian male voice choir Duma from Keighley, under the conductorship of Mr. Stefan Zamolinsky, will now sing three songs. Played under a play, the wind from the steps did blow, and shoulder to shoulder. Mr. Krajnik from Keighley will also recite the fallen heroes of Ukraine's fight for freedom. Thank you.
Ukrainija. Вставайте, браття, як один, до дружньої роботи, а сильне вороя один, всі злині і турботи. Плече, плече, рам'я, рам'я, хай кріпне душе, хай стріле, Всечесний Отче, шановні члени парламенту, шановні гості, дорога святочна громада. Прийшли ми вже до кінця наших відсвяткувань 70-ліття організації українських націоналістів і 40-ліття від смерті і 90-ліття народження блаженної пам'яті Степана Бандери. Комітет, який був створений декілька місяців тому, вложив немало праці, щоб приготувати сьогоднішнє святкування. І, на мій погляд, хоч, може, трошки довше тягнулося, ніж ми думали, все ж таки, я думаю, ми гідно відсвяткували це велике свято. Дякуємо вам за вашу численну присутність сьогодні, бо від вас нема ніякого святкування. Так само як організація вже продовжувала свою працю 70 літ, вона тільки це зробила з підтримкою українського народу і української нації. Лишається мені лише на кінці подякувати всім нашим виконавцям сьогодні вечір, хорові Дума під керівництвом пана Степана Завалінського, хору Уж з Братфорду під керівництвом пані Марії Данильчук, танчувальної ансамблі Крилаті з Братфорду, хор Діброва з Братфорду, нашим пандуристам, панове магістрове Степанове Лешкові, що прийшов до сьогодні вичитати святочне слово, нашим молодим рецитатам і пані Годованюк і панове Крайникове. Рівно ж хочу подякувати нашим гостям, які зволили їхній час прибути між нами сьогодні. Дякую вам всім. Бажаю, що підтримка організації далі буде така, як дотепер була, бо яка-небудь організація, незважаючи на який їхній є вклад, без доброї волі народу далеко не зайде. А я вважаю, що ми далі будемо підтримувати принципи і настрій організації, особливо в часах, коли
Україна, український народ потребує її найбільше. Дякую вам всім. Слава Україні! Ladies and gentlemen, Reverend Father, honored guests, we've now come to the end of our commemoration this evening. As Vice Chairman of the Organizing Committee, I would like to thank, first of all, everybody for attending here tonight. Without your attendance, this commemoration would have meant very little. The Organization of Ukrainian Nationalists, which has now striven and worked for 70 years, has only managed to do so with the help, assistance of its people, of the Ukrainian nation. I firmly believe that the next 70 years will continue to be even more fruitful, and more so now as Ukraine, a new fledgling country, requires all of its citizens, whether they live in Ukraine or outside of Ukraine, to continue to assist, help, and uphold the traditions, values, and culture of its nation. I have great pleasure, and I would like to thank our honoured guests, Mr. Wilkinson and his wife, Mr. Tamsons, for attending and being here with us tonight. It's a rare privilege, and one which I would like to thank you for taking the time to be here with us tonight. It means a great deal to us, and it shows that we have friends outside of this building, that we have people we can rely on, people that will come to our aid and assistance whenever we ask. Thank you for being with us. In the end, my grateful thanks to everybody who's organized this evening, all the choirs, the dance ensembles, and everybody who has participated in tonight's commemoration. Our thanks are gratefully given to you and very much for your assistance. Thank you very much. In the end, I would like to ask everybody to rise, and we will finish this evening with the singing of the Ukrainian national anthem. Thank you again. Glory to Ukraine. Glory to its born heroes. Дякую.